У нас немає часу на розмови з співгільдійцями. Приділи увагу своїй дружині. Своїй дружині. Ако. Своїй Гей, Ако. Дружині. Своїй Дідько, дружині. Дідько, вона вже на своїй хвилі. Ще один день з життя парочки. Просто Ако ніяк не відчепиться. Ха, парочка нормальних. Це ж не реальність. Гра – це гра. Послухайте мене, будь ласка. Люціан відмовлявся від моїх щирих почуттів безліч разів. Стрес скорочував моє життя зі швидкістю звуку. Але погодився же в підсумку. Головне, якою ціною? Ти ж мені постійно відмовляв. Невже ти так не хотів одружитися зі мною? А чого ти відразу не погоджувався? Пробач! Ну самі подумайте, що таке весілля в грі? Ну пробач мені! Адже це гра, мені. Гра! І відрізняється від реального життя. І що? Все одно в реальності тобі нічого не світить. Радій, що хоч тут вийшло. Ти хоч деколи думай, що кажеш. А потім він розповів, що одного разу хотів одружитися, Весел. Справді? Ось як. Ако! Ти це сказала! Та як ти могла?